В Одеському національному медичному університеті відбулось останнє в цьому навчальному році засідання вченої ради. Традиційно на захід були запрошені члени вченої ради та завідувачі кафедр. Він проходив у змішаному форматі. Частина колективу була присутня офлайн, частина приєдналася до роботи в онлайн-режимі. На порядку денному низка важливих для життєдіяльності онмеду питань. Так, на засіданні були підведені підсумки державних випускних іспитів. Крім того, відбулось схвалення кандидатур випускників на наукову роботу, а також затверджені оновлені освітньо-професійні програми другого магістерського рівня вищої освіти за спеціальностями 222 – медицина, 221 – стоматологія, 226 – фармація, промислова фармація за результатами громадського обговорення. Але, безумовно, найважливішою подією став виступ голови вченої ради, академіка НАМНу країни, ректора Одеського національного медичного університету Валерія Запорожана. Він не тільки подякував всім членам колективу ОНМЕДу за сумлінну та плідну працю, але й порадував усіх дуже приємними новинами. Шановні колеги, ми закінчили навчальний рік. Не дивлячись на всі негаразди воєнного стану, по всім показникам ми пройшли нормально. В цьому році ми пройшли ще акредитацію на дуже високому рівні. Таким чином, ми маємо право подякувати всіх членів нашого колективу з гарною роботою. Два місяці попереду для того, щоб ми могли прийти в себе і відпочити, бо наступний рік буде дуже серйозним, багато у нас змін. Ми з 1 вересня починаємо роботу в режимі офлайн, то треба дуже серйозно підготуватися до цієї роботи. Керівництво університету буде цей час, коли ви будете відпочивати, дуже серйозно наполегливо працювати, бо нам треба довести до нормального вигляду наші корпуси університету, навчальні класи, клініки університету. І я сподіваюся, що 1 вересня ми в нормальному стані почнемо наш навчальний рік. В ході засідання були заслухані доповіді голів державних екзаменаційних комісій. Кожна доповідь супроводжувалась відеопрезентацією, що відображала проведення відповідної роботи в підготовці та самого процесу складання ОСКІ. По затвердженню звітів голова вченої ради, ректор ОНМЕДу Валерій Запорожан, подякував головам комісії за плідну працю. На підставі наказу МОЗ України про проведення випускних іспитів і відповідно рішенням екзаменаційних комісій нашого університету, студентам, які повністю виконали всі вимоги освітньо-професійної програми повної медичної освіти і успішно здали випускні іспити, пропоную присвоїти освітньо-кваліфікаційний рівень магістра за спеціальностями 222 медицина, 221 стоматологія і 226 фармацина, промислова фармація. В цілому підсумки складання ОСКІ можна вважати дуже успішними, а показники за деякими напрямками навіть перевищують минулорічні. Більш того, у тих здобувачів вищої медичної освіти, хто за об'єктивними причинами не зміг фізично взяти участь у процесі, з'явиться така можливість. Незважаючи на тяжкий час, на емоційно тяжкий час і для студентів, і для викладачів, всі здобувачі, які були допущені до здачі екзаменаційної атестації, здали екзамен дуже гарно, показали дуже високий професійний рівень, який відповідає кваліфікаційним вимогам по спеціальності стоматологія. Порівняно з минулим роком кількість здобувачів, які здали іспит по всім п'яти напрямкам із спеціальності стоматології, значно перевищує показники 22-го року. 40 вітчизняних і 26 іноземних здобувачів рекомендовані до отримання диплому магістра із спеціальності стоматологія.
з об'єктивних причин є декілька студентів вітчизняних і іноземних, які будуть у липні перездавати крок 2, і ми сподіваємося, що вони досить успішно його перездадуть. Крім того, на засіданні були затверджені комплекс заходів з організації навчального процесу у 2023-2024 навчальному році та планів роботи університету, а також надані рекомендації щодо низки публікацій. Вчена рада підтримала друк цілої низки навчально-методичних посібників університету, співробітників університету, атласів, підручників. І врешті-решт було також затверджено цілу низку положень, які регламентують роботу університету на сьогодні і на завтра. Було прийнято низку важливих рішень, і найважливіше з них – це відправлення такий професійний шлях наших випускників, всіх тих, хто успішно склав випускну атестацію, склав інтегрований тестовий іспит крок 2. Я хочу привітати з отриманням дипломів і з тим, що вони вже мають можливість приступити до інтернатури і почати свій професійний шлях в медицині вже так за основною спеціальністю. Ми взагалі маємо сподівання на те, що наша країна переможе. І всі ми повернемося до нормального нашого життя. Мирне небо нарешті засяє над кожним нашим українцем, над кожним нашим випускником, взагалі над цими людьми доброї волі, які живуть в нашій прекрасній державі. Здолавши всі виклики, що принесла з собою в нашу країну війна, в минулому навчальному році ОНМЕДу зміг не тільки відстояти своє звання одного з провідних навчальних медичних закладів України, але й ретельно відбудовує своє майбутнє, дотримуючись європейського вектору у навчально-освітньому процесі з фаховою підготовки спеціалістів медичної галузі. І якби не було важко, кожен з нас вірить – темні часи обов'язково минуть. Дякуємо ЗСУ. Все буде Україна!